цього дня згадували полеглих героїв і у Полтавському університеті економіки і торгівлі. Минув лише рік, проте, говорять у виші, час невладний над пам'яттю про борців за незалежність України. Вони назавжди залишили свої імена в історії нашої держави. Революція Гідності, вона продовжується. На жаль, ми не можемо так швидко, як хотілося б, змінити історію, ту, яка була на протязі всього періоду. Тому сьогодні ми вшановуємо нашу Небесну Сотню, ми вшановуємо всіх тих героїв, які сьогодні віддають своє життя на Сході. Минулої зими студенти Університету економіки і торгівлі глибоко перейнялися подіями на Майдані. У подальшому близько до серця сприйняли й ситуацію на Сході України та Криму. Даже из 100%, если взять, то только 2% такие безразличные. Вот эти 98, они просто поражают, и они готовы, они делают, и они помогают. Дружню родину вишу після початку бойових дій на території Донецької та Луганської областей поповнили педагоги та студенти із зони АТО. Самі ж поетівці виявили ініціативу зі збору коштів на потреби українських військових. Мені дуже приємно, що саме Рада студентів і аспірантів університету, вчена рада, підтримали цей рух. Ми проводили благодійні концерти і збори просто пожертв. Ми проводили збори цільові збори коштів для допомоги нашим пораненим у військовому госпіталі. Ми закуповували теплі речі і медикаменти. Будь-яка допомога нині потрібна, вважають у виші. Головне – не залишатися байдужими до тих подій, які відбуваються на теренах твоєї батьківщини.